Зранку у прихистку біганина. Хтось лише прокинувся, а дехто вже готує сніданок. У коридорі зустрічаємо худорлявого чоловіка у військовій формі. Це Віталій Савров. Знайомимось і йдемо на кухню. Чоловік готує ранкову каву і розповідає, що сам із Маріуполя. До повномасштабної війни працював на заводі. Зараз підприємство знищене, в руїнах і сам Маріуполь. Поринувши у спогади, Віталій бентежно виходить на вулицю. Працював в заводі Ілліча стабілізатором, обробітчик металу. Ну, листи там катали таке. І потім почалась війна. Завод металургія, там же ж, ну, не можна так, захотів, потушив все і йшов. Там все одно працювали, а вже коли сильно, ну, почали, то тоді вже зупинили завод. Півтора місяця він з дружиною та двома синами перебував під постійними ворожими обстрілами. Води не було взагалі, щоб піти за водою, там у нас були кринички, туди люди приходять набирати, вони туди з градів. І вже вони там валялись, вже і в криничках, вже і просто, ну, і туди вже, ну, не було смисла ходити, там вже грязно все. Суцільне кладовище навкруги – такі останні спогади Віталія про рідне місто. Евакуація з Маріуполя теж була нелегкою. Приїхали десь блокпостів 30 їхніх, а наших два було тільки. І вони на останньому нам каже, що ви, а, воювати їдете проти нас, говорить. Там, говорить, на полі бою, говорить, зустрічемося. Це русські, вони молоді. І зустрівся таки не з одним росіянином на полі бою. Евакуювавши рідних на Буковину, Віталій без роздумів вирушив на фронт. Бойового досвіду не мав, але проявив себе як відважний і хоробрий воїн. Одразу став командиром. Понад рік воював на лінії зіткнення. За 500 метрів від його позиції були російські військові. Більш воювали під Бахмутом, там Берестово, там воювали більше. Ну, це зараз на Харків, коли на Харківщину приїхали, там теж Куп'янськ, от це все зачищали, всі заїжджали туди. Ну, там вони вже відступали, допустим, на Донбасі, там вони, ну, вони дуже міцно трималися. Віталій зізнається, найважче втрачати побратимів. Показує нам світлини своїх бойових товаришів і пригадує один із найтрагічніших днів на фронті. Часть бійців була в домі, а часть бійців була в підвалі. І у них танк. Стріляв в одну сторону, у них как бы, по одній позиції. А там була у нас КСП, наблюдательний пункт. Він стріляв туди, вони... а ті, що були в домі, вони наблюдали. І все, він різко, він, видно, вже все запланував, він туди стріляв, потім різко розвернувся і три їм туди в дом. І убіжав швидко. І все, і не стало вдома і побратиму. Під час служби Віталія кілька разів контузило, але щоразу після лікування він повертався на позиції. А після останньої медики вже не дозволили йти на фронт. Контузії було у мене 4. Остання вже була сильна така, що вже кров з носа пішла, і з шеї вже я прийшов на ВЛК в госпіталь. І вже врач мені говорить, що, ну, наверное, хватить, ідіть, віддихай, тому що, говорить, ну, ще раз, вже буде інсульт. Наразі військовий місяць як демобілізований. Після року на фронті намагається адаптуватися до цивільного життя на Буковині. Зізнається, дається йому це нелегко. Досі не може нормально спати. Та й постійне перебування у бронежилеті, в багнюці, на нулі, де будь-який рух може вартувати життя, дається в знаки. Там постійно в багнюці, в воді, і ти ж, ну, от рядом ти нічого там не запалиш, нічого то. Час від часу Віталій отримує психологічну підтримку, відволікається і за роботою. У прихистку, де проживає, зробив ремонт, облаштовує ігровий майданчик на подвір'ї. І найбільше чекає перемоги, аби повернутися в рідний Маріуполь. А ще на появу донечки. Усміхається. Українців побільшає. З Буковини Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».